Виходить з Узбекистану, Рахмат Акілов зізнався, що вчинив теракт у Стокгольмі. Про це повідомив його адвокат. Зізнання підозрюваний зробив у столичному суді під час розгляду справи. Раніше поліція повідомила, що нападник мав екстремістські погляди і був прихильником угруповання «Ісламська держава». Акімов жив у Швеції нелегально, його хотіли депортувати. Заяву на постійне проживання торік відхилили і дали місяць, щоб виїхати з країни. Минулої п'ятниці нападник скерував вантажівку у людей у центрі Стокгольма. Загинуло четверо осіб. Попри зізнання Акімова, правоохоронці не припиняють слідства. Мій підзахисний визнав свою провину і приймає те, що його судитимуть. Не можу поки що нічого сказати про мотиви вчинку, але так, він зізнався в учиненні терористичного акту. Так, ми маємо зізнання підозрюваного, і це важливий чинник, але на цьому слідство не закінчується. Зізнання – потужний доказ провини, але це тільки те, що ми маємо тут і зараз. Заяви ж підозрюваних іноді змінюються. Тому ми маємо знайти інші докази, які підтверджують зізнання.